Будівництво сучасного спортивного комплексу у Тячеві розпочалося ще у 2012 році. Свого часу фінансування на 2 роки було припинено, а у 2015-му знову відновлено. У свій час починалося, загальна вартість була 11,5 мільйонів, передали 8. І практично ми закінчуємо зараз теж, передали 26 і загальна вартість до 29 мільйонів. Це одна й та сама ціна, яка починалася, так і кінчається. Це секції будуть і баскетболу, і гандболу, і волейболу, і великого тенісу. У нас дуже сильна школа великого тенісу в Тячеві традиційно, ще із 70-х років вона існує, де юні тячівці займають призові місця колись на всесоюзних змаганнях. У спорткомплексі буде навчально-тренувальний зал, трибуни на 468 місць. Конференц-зали, офісні приміщення, медичний пункт, душові, вбиральні, роздягальні та інше. Тут проводитимуться змагання та турніри різних рівнів. Я тут працюю вже 1,5 року. Було на стадії, у нас фундамент був вже, ангар був. Я прийшов вже тут, робив адмінчастину, перегородки ставив, фарбував. Для Закарпатської області тут можна буде проводити міжнародні змагання. Це є дуже добре, оскільки в нас по Україні дуже мало таких спорткомплексів є. Комплекс планують відкрити до Дня міста. Тож на один об'єкт, де краяни зможуть розвиватися у спортивних напрямках та отримувати нові здобутки, незабаром стане більше.